Як повідомили в обласному відділі ДАІ, 24-річний Михайло, керуючи автомобілем Рено «Трафік», не вибрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на нерухомий автомобіль ДАВ. Згодом з'ясується, водій вантажівки зупинився на заборонений сигнал світлофора перед регульованим пішохідним переходом у попутному напрямку. В результаті водія та пасажира мікроавтобуса із численними травмами та переломами госпіталізували у лікарню. Розтягувати понівечені автомобілі довелося працівникам МНС. Водія буса фактично заблокувала у автомобілі. Фактично вирізано із цього Рено трафіка було вирізано водія цього автомобіля. Водій – житель Волинської області. Крім того, ще додатково було проведено розтягування цих деформованих автомобілів і практично, щоб звільнити проїжджу частину. Катерина Ярова, Олександр Куриленко, випуск новин.